Пішохід – повноцінний учасник дорожнього руху, і він, звісно, не має права порушувати правил дорожнього руху. Але відповідальність за свої вчинки на дорозі пішохід зазвичай не несе. Мабуть, тому і аварії з вини пішохода абсолютно не рідкість. Серед ночі у Києві на проспекті Маяковського сталося масштабне ДТП. Зіштовхнулося одразу три легковики та рейсовий автобус. Наші журналісти побували на місці аварії і з'ясували, що провокатор біди – саме пішохід. Снігопади, що знову повернулися в Україну, стали причиною вже десятків аварій, однак далеко не завжди причиною ДТП є сніг і слизька дорога. Безвідповідальність окремих водіїв та пішоходів нікуди не зникла. За попередніми даними, саме з вини пішохода сталася ця масштабна аварія в Києві. Події розгорталися на проспекті Маяковського. Учасників четверо – легковики «Део», «Форд», «Рено» та пасажирський автобус. Аварія сталася близько 10-ї вечора, тож дороги були вже відносно розвантажені. Але автівки рухалися не швидко, адже йшов сильний сніг. Однак це не врятувало водіїв від біди. В результаті масового зіткнення зупинився рух автобусів в цьому напрямку. Саме водій одного з них першим розповів нам про аварію. Чоловік встиг поспілкуватися з водіями одразу після ДТП. Сломався водій, він в шокі. Він бачив, що тінь пробіжала, пацан пробігав через дорогу, перед ним перебігав. Він притормозив, на такій дорозі, нереально. Більше про аварію розповіла безпосередня її учасниця, водійка Рено. Вона їхала позаду ДЕО. Я їхала у середній смузі за автомобілем «Ланос» і буквально дуже різко вилетіло на зустрічну смугу авто «Форд». І вони зіткнулися між собою, і я, щоб уникнути лобового зіткнення, я взяла в ліву смугу ліворуч і розбила фару. І водійка Рено, і свідки кажуть, що саме автівку «Форд» викинуло на зустрічну смугу. Втім, чи був пішохід, жінка стверджувати не береться. Чесно кажучи, я нікого не бачила, був сніг сильний, я тільки бачила, як вже машину несли сюди на зустрічну смугу. Я не можу стверджувати, чи був пішохід, чи не було. Сама ж аварія, за попередніми даними, сталася так. «Део» та «Форд» рухаються на зустріч один одному проспектом Маяковського. Позаду «Део» їде «Рено», в сусідній смузі – автобус. Раптом водій «Форда» гальмує, його машину боком виносить на зустрічну смугу, де він зіштовхується з «Део». Після цього машину чіпляє «Рено», а «Део» і «Форд» відкидає в автобус в сусідній смузі. Люди в автобусі не постраждали, та до лікарні забрали двох водіїв – з «Форда» та «Део». Було дві карети, забрали одного водителя, второго водителя, і вони уїхали. Однак згодом на місці аварії ми побачили чоловіка з перебинтованою головою – це водій «Форда». Він вже встиг побувати в лікарні та повернутися. Чоловік переконує – пішохід точно був. І він навіть встиг розгледіти, як той був одягнений. Перебігав дорогу якийсь ідіот, извините за вираження. А вона ж не посипана, нічого була. Я, щоб на нього не наїхати. Руль вліво, і мене навстрічку винесло, все. А воно втекло, от іди во двори. Він в такій шапці, чорній. Ймовірного пішохода-порушника, звісно, не знайшли. Втім, свідчення водія «Форда» поліцейські записали. Спілкуватися з нашою знімальною групою разом з тим чомусь не захотіли. Більше відео про ДТП та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП-інфо в Ютубі.